Як заявили в уряді, вже буквально через декілька днів в країні не буде дефіциту палива, проте ціни дещо підвищаться. Як ставитись до цієї ситуації? Нормально. Хай буде бензин краще. Трохи ціни будуть вищі, але хай він буде. Ну що, зараз війна. Мусимо терпіти. Аби була. Буде? Буде легше. Та нормально, аби було паливо. Аби не дуже підвищилося. А на яку ціну розраховують? Ну, хоча б 40 гривень. Погано? Чому? Як чому? Зарплати то такі самі, чи менші. А ціна на газ, на все дорожче. Ну, куди діватися? Головне, щоб воно було. Якщо треба їхати, то тобі треба їхати. У нас таксі почти на топливо, то есть на газу, ну газ зараз не особо вигоден, правильно? Тобто електротаксі хорошо, у кого є електромобілі. А якщо чоловіку треба їхати, ну, треба їхати. На даний момент нинішньої ситуації, ну, мені кажеться, що ціна на паливо – це вже не настільки прям важлива тема, тому якщо у людей є якась необхідність користуватися автомобілем, ну, на крайній случай можна користуватися, пусть буде хоча б так. Я думаю, дефіцит палива – це погано. Як заявили в уряді, вже через декілька днів в країні не буде дефіциту палива, проте ціна на нього дещо підвищиться. Як ставитись до цієї ситуації? Не знаю, я маршрутку їжджу.